Чимало подій трапилося цього дня у Львові та в області, але ми відібрали для вас головне і вже готові все розповісти. Вітаються новини від команди телеканалу «Правда тут Львів» і ми розпочинаємо. Затоплені підвали та подвір'я сотень будинків. Які наслідки проливних дощів на Львівщині? Рух Львівщини відновлено. В області дозволили здійснювати автобусні та залізничні пасажирські перевезення. Відновлення авіарейсів, все більше пасажирів та літаків. Львівський аеропорт поступово повертається до роботи. Львівщину підтопило. Внаслідок сильних дощів в області затопило кілька населених пунктів. Вода заполонила підвали та подвір'я сотень будинків. Так в Зарічному, що в Стрийському районі, розлилася річка і село перетворилось у водойму, де пересуватись можна було лише на човні. Подібна ситуація в селі Верхнє Синьовидне. Мешканці Зарічного розповідають, що підтоплювати почало ще в першій годині ночі. Вода прибувала досить швидко, тож єдине, що вони встигли зробити, це врятувати найцінніше. Все сталося через сильні дощі, внаслідок яких розлилася місцева річка Турянка. Деяким мешканцям села пощастило більше через те, що їхні будинки розташовані далеко від берега. Та мені так приблизно нічого такого, щоб щось сильне. Ну, городи, само собою, гараж. Підлогу треба то спів підняти. Ну, півниці, керниці, що всім. Раз вода по пояс на подвір'ї, то таке. А іншим пощастило набагато менше. Майже усі речі домашнього вжитку через потоп були знищені. От я мию всі шкафи, все поздувалися. Все низом поздувано, всі меблі, це все треба викидати. От дивіться, бачите, поскільки холодильник чи що, бачите, яка вода. От бачите, от орієнтуйтеся. Всі меблі, воно все, це ж дерево. Воно все понабирало води. Вода вроді так, якби тут потрошки прибувала. А тут раптово, поки ми забрали стайні, там я мала свинку таку маленьку у 2 місяці. Поки я віднесла свинку туди до сусіди, то вже в хаті вода була. За ногами, розумієте? За 10 хвилин вже все затопило повністю. У селі затопило понад 100 будинків та ще більше господарських приміщень. Також постраждали ветеринарний пункт, магазини та місцева бібліотека. Через це стихійне лихо надзвичайникам довелося евакуювати 3 особи, з якими зараз працюють лікарі. Загалом до ліквідації наслідків повені залучили понад 40 рятувальників, 9 спецмашин та 7 човнів. Надавалася допомога людям. Зараз на даний момент часу доїзду населеного пункту відсутнє. Ми проводимо моніторинг. Вода в селі вже спадає, допомоги нікому не потрібно. Руйнування яких немає, мости залишилися цілими. Проводиться моніторинг обстановки на даний час. Мешканці села Верхнє Синьовидне теж зіткнулись з наслідками негоди. Розповідають, що через сильний дощ вода спочатку затопила поля на пагорбах поруч з будинками, а потім великим потоком ринула вниз до села. Між хатами у нас є ці труби такі, щоб відводити воду, каналізацію на дорогу. Ну, вони навіть не помогли. Велика кількість і все позмивало, і городину, і кури ми збирали до хати, несли скоренько, би не потопили собака взагалі. Ну, була велика кількість. В підвалах повністю вся вода стоїть. Тепер лишень сподіваються, щоб не стало ще гірше, бо вже не знають, що їм з цією водою робити далі. І хвилюються, що через сильну вологість може утворитися грибок. Врожаю тепер їм теж чекати не варто. У нас бульбу затопило, вся пожовка бульба, вода, де ота залізо, по залізу була, пси затоплює, буде затоплює. Там купа пляжок нанесло, шкла. Рятувальникам з понад 10 підвальних приміщень та приватних подвір'їв вдалося викачати понад 140 кубометрів води. Тепер люди готуються до гіршого, оскільки за прогнозами синоптиків дощі йтимуть і надалі. Щодо загальної ситуації по області, то найбільше постраждали Стрийський, Жидачівський та Старосамбірський райони. Давид Берішвілі, Любомир Чайка, «Правда тут Львів». Нові коронавірусні рекорди встановлює Львівщина. За добу лабораторні центри провели 1146 ПЛР-тестів. Це максимальний показник за увесь час карантину. І серед них 240 виявились позитивними. Але в тих 1146, які були проведені ПЛР-аналізи, ми маємо 549. Це є ті аналізи, які є нові за попередні 2 доби, які були проведені. І з тих 549 ми маємо 155 позитивних результатів, з яких 74 – це є мешканці міста Львова. Загалом же станом на ранок на Львівщині зафіксували 4220 фактів інфікування коронавірусом, з них 117 випадків летальні. Щодо 3 нових смертей, то в міськраді повідомляють, що 2 людей, яким не вдалося побороти недугу, це мешканці Львова і ще один пацієнт з Яворова. Нині на стаціонарах в лікарнях перебуває 806 хворих, 62 з них в реанімації, 17 на апараті ШВЛ.
На Львівщині ще 13 лікарень будуть приймати хворих на коронавірус. Це, зокрема, Львівська обласна клінічна лікарня, Пустомитівська, Жовківська, Золочівська, Самбірська, Стрийська і Буська центральні районні лікарні, а також Новояворівська, Червоноградська та Дрогобицька міські лікарні. А ще… Серед лікарень міста Львова до цього переліку ввійшли лікарня швидкої медичної допомоги, 4-та міська клінічна лікарня і 5-та міська клінічна лікарня. Для пацієнтів з COVID-19 у цих лікарнях мають облаштувати окреме відділення, щоб хворі в медзакладах не перетинались. Дитяча безпека. Львів сколихнула новина про зґвалтування 12-річного хлопчика. Дитина відгукнулась на прохання незнайомця допомогти, а в результаті була скривджена. Як навчити малят правильно спілкуватися з незнайомими людьми, щоб не втрапити в біду, розкажуть наші журналісти. Звичайне дозвілля з друзями на дитячому майданчику закінчилось наругою над дитиною. Зі слів свого сина, який заявив про зґвалтування, пан Олег розповідає, у відпочинок підлітків втрутився 18-річний незнайомець і попрохав про допомогу. Каже, треба допомогти витягнути мопед, на торфах я їздив, треба допомогти витягнути, ходімо. Хлопці, хто тут? Йдемо, поможемо швиденько, я коло виставлю, йдемо. Ну, хлопці, ну йдемо, то йдемо. Та дійшовши до країв мікрорайону, діти передумали йти далі у невідомі хащі. Ну, ось тут всі, крім хлопця, зупинилися, далі не пішли. Мій син пішов туди далі з незнайомцем. Ну і там це вже метрів 500 вони пройшли, тобто там досить далеко. Ну і там це сталося. А потім хлопчики побачили, як 18-річний юнак, який і закликав їх туди на допомогу, повернувся, а їхній товариш – ні. Дітвора одразу почала фільмувати усе на відео та телефонувати матері свого друга. Він іде, бач. Той чувак, але пострадав вже. Там той самий чел йде, але вже пострадав, вже пострадав. Саме це відео і допомогло поліції швидко знайти підозрюваного гвалтівника. Цей випадок сколихнув не лише мешканців мікрорайону, де все сталося, а й весь Львів. Під тиском громадськості суд обрав підозрюваному міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без права застави. Як з'ясувалося, з подібними пропозиціями ймовірний насильник часто з'являвся у цьому районі. Значить, от ще прийшов один, він каже, що до них теж той чувак підходив і казав, щоб вони пішли, але вже в інший ліс. Причому це вчора я знав, це найсвіжіша інформація, що перший випадок спроби затягнути дівчаток малолітніх був рік тому, минулого літа. Дівчатка змогли викрутитися. Потім був випадок взимку з хлопцями. Два дні перед нашим випадком затягував теж, заманював. Родина постраждалого вирішила не мовчати і не боятись публічно говорити про цей інцидент, щоб і інших дітей уберегти від подібного і у своїй справі досягти справедливого рішення від суду. На важливості цієї теми наголошують і психологи. Додають, дітей з маличку потрібно навчати, де свій, а де чужий. Ми можемо говорити дитині про те, що чужий – це страшний, старий, там покцюроблений якийсь там. А насправді люди, які можуть заподіяти лихо, це люди, які дуже легко викликають довіру у дитини. Тобто це може бути симпатична жінка чи мужчина, це може бути маленька дитина, яка скаже, що допоможіть там котиків позбирати. Для того, щоб дитина краще знала межі між тим, кому можна довіряти, а кому ні, потрібно з маличкою її привчати до умовної дистанції, зазначають психологи. Батькам рекомендують у громадському транспорті в жодному разі не давати своє чадо комусь на руки, а будь-яка нова людина у вашому колі має просити дозвіл на те, щоб заговорити з вашою дитиною. Подібні кейси потрібно мати для малечі будь-якої вікової категорії. Діти чим старші стають, тим більше вони хочуть бути самостійними. І знову, для тої самостійності батьки мали би, наприклад, ту саму дорогу до школи чи зі школи. Пройти спочатку разом з дитиною, а потім пояснювати, що, наприклад, от сюди можна зайти зателефонувати, сюди можна зайти когось покликати на допомогу. У патрульній поліції нагадують, що безпека дітей – це відповідальність дорослих. Спілкування з незнайомцями повинно обмежуватись відповіддю на привітання за необхідності. Це і все. Не приставати на жодні пропозиції подарунків чи будь-які інші пропозиції пройти в якесь малолюдне місце.
Також діти повинні пам'ятати, що дорослі мають просити допомоги саме у дорослих, а не у них. Тож у таких випадках малечі і підліткам слід відмовляти. Важливо дитину навчити й алгоритму дій у таких ситуаціях. Кричати пожежа або просто кричати, верещати, влаштовувати істерику для того, щоб прохожі звернули на увагу на інцидент, який відбувається. Далі, якщо вулиця є безлюдна, то дитині, якщо вона могла вирватись, необхідно бігти в людні місця, якомога більше людей і верещати. Батькам вартує бути уважнішими до своїх дітей, не критикувати чи сумніватися, а вислуховувати їх. Окрім того, у кожному родинному колі потрібно проговорити теми сексуального виховання та дозвілля на вулиці, щоб унеможливити в подальшому повторення подібних наруг. Валерія Паненко, Любомир Чайка, «Правда тут, Львів». Ромко з ножем напала на перехожого. Подія трапилася у Львові поблизу вокзалу на вулиці Шептицьких. Як з'ясували поліцейські, між 44-річним львів'янином та мешканцем Закарпаття виник конфлікт, в який втрутилась Ромка. Недовго думаючи, вона встромила ніж чоловікові в груди. Потерпілого відвезли до лікарні, а жінку затримали. Ніж яким та вдарила львів'янина, відправлена на експертизу. За напад Ромці загрожує до 7 років неволі. А зараз розповім про смертельну аварію на Львівщині. Трапилася вона на автодорозі Київ-Чоп у селі Тухолька Сколівського району. Там між собою не розминулись 5 автомобілів. За версією правоохоронців, водій ВАЗу не впорався з керуванням і виїхав на зустрічку, де зіткнувся з вантажівкою. Від удару легковик відкинуло, і він протаранив ще 3 автомобілі. Внаслідок ДТП на місці події загинула пасажирка «Жигулів», 37-річна жителька Волині. А керманича цієї автівки госпіталізували. Невдовзі йому мають повідомити про підозру. І ще одна летальна аварія трапилася неподалік села Чучмани, що на Бущині. Там водій мікроавтобуса, здійснюючи розворот, не пропустив легковик. Наслідок цього вони зіткнулись. Від отриманих травм внаслідок ДТП загинуло 2 пасажирів мікроавтобуса, а керманич і ще один пасажир цього авто потрапили до реанімації. Окрім того, тілесні ушкодження отримав водій іншого автомобіля. За фатальне зіткнення винуватця аварії загрожує до 10 років позбавлення волі. Рух відновлено. Відтепер на Львівщині почав курсувати громадський транспорт. В області дозволили здійснювати автобусні та залізничні пасажирські перевезення, але, звичайно, з дотриманням всіх карантинних вимог. Хто, куди і як може доїхати, розповімо в наступному сюжеті. Приміські, міжміські та обласні маршрути на Львівщині офіційно відновлено. Таке рішення напередодні ухвалила обласна комісія з питань ТЕБ і ЄНС. Автобуси вже почали курсувати. Втім, пасажирів наразі є не так вже й багато, зізнаються водії. Припускають усе тому, що люди ще не знають про те, що рух громадського транспорту в області відновили. Людей нема так багато. Стараємося так, щоб сидячих. Та й сидячих нема так. Ну, люди ще, може, так не знають, що автобуси сьогодні виїхали. День-два, може, люди повиходять. Той карантин розігнав всіх народ, все й народ розігнав. Люди не їздили, не було чим. А ось нинішнього дня щось почало трошки рухатися. Поки то ми накачаємо, то що зберемо. То дуже тяжко, знаєте, ну, тяжко збирати там всього. Люди ще не знають, їздять, не їздять. Користь мусить бути якась, на роботу треба ходити. Але варто пам'ятати, що в автобуси дозволено заходити лише у масках чи респіраторах, а водії можуть перевозити лише сидячих пасажирів. Однак люди розповідають, що це вже дрібниці. Добре, що пустили, але зранку на роботу то ми до 8-ї то ми встигаємо, ми ще проїдемо. А вночі, отак, після сутків, ми живемо в Великому Любині, вони йдуть всі через городок, бо тому що у нас закрили дорогу, робить дорогу. Ми не маємо чим їхати, бо після ночі від 10:30 ми чекаємо. Однак за час карантину ситуація серед перевізників встигла змінитися. Зараз їм дуже бракує шоферів. За 3 місяці багато водіїв звільнилися і пішли шукати роботу для того, щоб прогодувати свої сім'ї. З його слів, за цей період звільнилося орієнтовно 40% водіїв. Як далі розвиватиметься ситуація з персоналом, стане відомо приблизно через 2 тижні. Від цього й залежатиме кількість автобусів на маршрутах. Однак перевізники заспокоюють, якщо виявиться, що транспорту курсує замало, то вони запустять більше рейсових маршруток. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, «Правда тут, Львів». Відновлення авіарейсів, все більше пасажирів та літаків. Поступово повертається до роботи Львівський аеропорт. Які напрямки вже функціонують та в які етапи летовище виходитиме з карантину? Наша знімальна група дізнавалась. Близько 20 мільйонів гривень збитків за місяць під час пандемії зазнав Львівський аеропорт. І хоча пасажирів тут на день не більше, ніж 2 сотні, працівників це не бентежить. Кажуть, раді повернутися до роботи. Отож, при вході в термінал пасажирів одразу зустрічає Служба безпеки аеропорту. Саме вони контролюють дотримання маскового режиму та роблять температурний скринінг.
На території підприємства наразі допускаються тільки пасажири з посадковим талоном і паспортом, які мають право на політ. Супроводжуючих просимо на вулиці прощатися зі своїми близькими, друзями, рідними. Моїх території не запускається. Вимірювання температури та маски обов'язкові для усіх працівників литовища. Протягом усього робочого дня вони повинні дотримуватися певних правил. Аеропорт нам надає всі захисні інструменти, це є рукавички, це є маски, щитки або окуляри. Без них ми не можемо працювати в будь-якому разі, тому що це є також і безпека персоналу. Навіть контакти з пасажирами зараз є мінімалізовані, тобто ми намагаємось дотримувати дистанції між пасажирами в будь-яких чергах. Працівники зізнаються, що були змушені призвичаєтись до нових умов. Ми не можемо брати документи в руки, ми маємо перевіряти через скло. Ці всі дані перевіряти, вносити вручну. Тобто, якщо раніше ми свайпали документи, він автоматично вносився, то зараз ми це робимо все вручну. Ми не можемо контактувати з пасажирами, ми маємо бути на віддалі. І хоча за ті кілька днів, відколи працює аеропорт, пасажиропотік є незначним, успішно вилетіти вдається не усім. Поширеною є проблема неуважності людей до підготовки документів, адже звичайні туристи перетнути повітряний кордон наразі не можуть. Зараз практично всі країни закриті для туризму на даний момент. По біометричному паспорту ви зараз практично нікуди не поїдете. Тобто це має бути, це навіть не подорож, це має бути або якась ділова поїздка, або поїздка додому. Та все ж в аеропорту радять ознайомитися із усіма правилами щодо конкретної країни на сайті МЗС України. До слова, нині із Львівського литовища можна вирушити до Німеччини, Великобританії та до Києва. А рейси здійснюють лише українські авіаперевізники та борти компанії «Візеєр». Виклик прийнято, і вони демонструють, що відкриття польотів здійснилося, і тому ми бачимо, в принципі, надіємося, що завантаження буде збільшуватись. Перш за все, почали рейси з Німеччини прилітати, так, і ми прийняли перший рейс з Будапешта. В найближчих планах відкриття іще кількох внутрішніх рейсів, розповідає керівниця литовища. Наразі ж очікують остаточного анонсу з розкладом та цінами від компанії SkyUp. Попередньо, в принципі, мав би бути Одеса, може бути Харків, і питання йде по Херсону. Ну, звичайно, це є внутрішні рейси, це є компанія SkyUp. Напевно, що тарифи будуть досить дешеві, тому що нам треба дуже швидко їх рекламувати і летіти по Україні відпочивати. Слід зауважити, що більшість міжнародних рейсів навіть після відкриття будуть доступні лише певним категоріям. Наразі Львівське литовище лише розпочинає активно працювати. Однак навіть за таких умов тут очікують на відкриття нових напрямків. До прикладу, уже завтра планується перший рейс до Будапешта. Марічка Драбич, Юрій Яворський, «Правда тут Львів». Тривалі розкопки, знайдений фундамент давнього костелу та консервування знахідок. Все це передувало реконструкції фонтана Кульбаби, що на площі Галицькій. Ось вже відомі перші напрацювання по проєкту організації громадського простору. Більше знають наші кореспонденти. Для початку хочемо заспокоїти львів'ян, що виявлені археологами мури давнього храму на площі Галицькій бетонувати не будуть. Їх законсервують піском та щебенем, що ніяк не зашкодить історичній знахідці, запевняють архітекторка та посадовці. Те, що на сьогодні є залито, оце є технологічне приміщення, воно розташовується в межах минулорічних археологічних розкопок, і там фактично все було досліджено, і в нас є відтрасовано на нашому плані всі місця, де проходили мури церкви, наприклад, де проходили її огородження. Скажімо, така історична, по-перше, знахідка, по-друге, така святиня, яка має дуже цікаву форму. Це восьмигранна форма, яку ми не кожен, скажімо, рік і десятиліття розкопують археологи, досліджують. От. Ну, аналогів тут зараз у Львові ми їх не маємо. Щодо самого водограю, то планового сухого фонтану на цьому місці не буде. Після численних скарг та критики вирішили повернутися до старої ідеї, каже архітекторка-проєктантка. Тож тут збудують водограй австрійського зразка. Від ідеї пішохідного фонтану відмовилися через те, що були такі зауваження, що цих фонтанів є вже надто багато у Львові. Ми вернулися до цієї ідеї якби більш традиційного фонтану, який тут був і за Австрії, і пізніше вже радянські часи. Тобто фонтан, який є піднятий на 45 сантиметрів і на ньому можна буде сидіти. Разом з тим, чаша фонтану буде на 2 метри зміщена в іншу сторону для того, щоб не налягати на мури давнього храму. І, до речі, металевої конструкції колишнього водограю Кульбаба ми тут більше не побачимо.
кульбабу ми тут не ставимо. Фонтан тут повинен бути в якомусь вигляді. Храм, фундаменти храму ми не експонуємо в такому вигляді, як є, а консервуємо і трасуємо по поверхні. Щоб львів'яни та туристи могли дізнатися, яка святиня раніше була на місці водограю, на площі встановлять невеликий макет храму. Над ним працюватимуть і археологи, щоб достеменно відтворити знахідку. Богдана Струк, Марічка Драбич, Володимир Студений. Правда тут, Львів. Посилена дезінфекція, контроль за дотриманням правил роботи в умовах карантину. Через невтішну статистику захворюваності на коронавірус у Львові серйозніше підійдуть до питання безпеки. Зокрема, в місті створять окремі моніторингові групи, які перевірятимуть транспорт. Точніше, те, чи всі пасажири їздять у масках, чи не забагато їх у міських автобусах, трамваях і тролейбусах. Активізуються і моніторингові групи, що інспектують магазини, кафе, а ще комунальники посилено дезінфікуватимуть транспорт, житлові будинки, дитячі та спортивні майданчики. Ми вже з сьогоднішнього дня запровадили моніторингові групи Львівлототрансом, які працюють і перевіряють на предмет того, чи люди заходять в транспорт, в трамваї, в тролейбуси у масках. Перше. Друге. Перевіряють, щоб були тільки сидячі місця. Лікарське самоврядування – питання, яке часто залишається поза увагою. Зараз народні обранці готують законопроект, який би регулював ці процеси. Чому так важливо дбати не лише про перебіг медичної реформи, а й про лікарське самоврядування? Дивіться далі. Захистити тих, хто рятує інших, вже друге скликання Верховна Рада не може довести до фіналу закон про лікарське самоврядування, який би унеможливив створення органу у сфері охорони здоров'я із безпрецедентним рівнем повноважень і контролю над лікарською спільнотою. Нині депутати знову намагаються зрушити з місця цей важливий для медиків законопроект і за порадою та баченням приїхали до тих, кого він безпосередньо стосується. Дуже важливо, щоб цей законопроект парламентарі не приймали без медиків, тому що це законопроект не просто про медиків, це законопроект для медиків. І тому дуже важливо під час підготовки цього законопроекту, а він повернений комітетом, треба обов'язково врахувати думку самих медиків. Тому сьогоднішня зустріч, вона присвячена тому, щоб почути думку медиків, щоб дати можливість медикам внести ті речі, які є для них є найнеобхіднішими. Подібні консультації представники Європейської солідарності планують провести із фахівцями інших медзакладів. Ми домовились спільно обговорити законопроект щодо змін в охороні здоров'я, щодо лікарського самоврядування і так динамічно вести розмову. Тому що хто, як не лікар, може найкраще дати свій коментар, може, спираючись на свій досвід роботи, правильно написати ту основу, на якій можна працювати далі. Медики зазначають, мають органи, які ними керують, які їх перевіряють, і жодного, який би до них дослухався. Це є дуже важлива річ, щоб всі чули лікарів, чули практичних, звичайних лікарів, які щоденно надають допомогу пацієнтам і рятують їхнє життя. Це найважливіше. І тоді тільки в діалозі разом спільно можна щось напрацювати. Відсутність цього медичного самоврядування на переконання лікарів не дозволяє їм рухатися вперед. Цей недержавний самоврядний інститут зможе гарантувати незалежність лікарям, самостійно вирішувати організаційні моменти, брати участь у формуванні кадрової політики та вести облік професійного розвитку представників цієї професії. Чи обмежується безпека лікування засобами індивідуального захисту? Лікарі підіймають питання не лише безпеки пацієнтів, а й власної праці. Адже через інфіковані лікарні багато людей змушені чекати кращих часів, що ускладнює їхнє лікування в майбутньому. У клініці хірургії серця та судин в Стрию розповіли, як лікарні вдається вберегти своїх працівників і пацієнтів, безперервно проводити операції на серці та лікування кардіологічних хворих навіть під час пандемії. Безпека лікаря і пацієнта розпочинається ще від початку створення медичного закладу і включає в себе декілька основних засад, серед яких професійність персоналу, а також безпечні технології та належно обладнане приміщення, переконані у клініці хірургії серця та судин у Стрию. В проєктуванні і створенні медичних закладів ми завжди до безпеки підходили з точки зору трьох пунктів. Перше – це безпека технологій та обладнання. Друге – безпека самого процесу надання медичної допомоги пацієнтам. І третє – це безпека щодо неможливості зараження інфекціями.
Клініку було запроєктовано відповідно до європейських стандартів безпеки. Тут встановлено такі інженерні системи, які запобігають розповсюдженню будь-яких інфекцій всередині медичного закладу. Кожне приміщення чи блок приміщень має окрему проточно-витяжну вентиляцію, яка окремо забирає, фільтрує і викидує використане повітря на вулицю. Це не дає можливість інфекції, навіть якщо вона і появиться в якомусь приміщенні, розповсюджується по всьому приміщенні. У клініці всі операційні забезпечені такими системами вентиляції. Це дозволяє працювати безпечно з усіма пацієнтами, як в плановому, так і в ургентному режимі. Система вентиляції зроблена таким чином, що вона створює надмірний тиск в самому операційній залі і не дає можливість проникнути будь-чому в операційний зал повітряно-крапельним шляхом. Також додатково саме повітря, що потрапляє в операційний зал, проходить через спеціальні електростатичні фільтри та УФ-лампи, і фактично в операційний зал попадає стерильне повітря. Для людей з хронічними або ж іншими складними патологіями дуже важливо берегтись від вірусів, так як будь-яке ускладнення може закінчитись для них фатально. Стосується це і людей з різними патологіями серця, а тому їхнє лікування має відбуватись в безпечних умовах. Після оголошення пандемії коронавірусу у світі ми вжили додаткових заходів безпеки в нашій клініці, які в основу яких було покладено принцип, що будь-яка особа на вході є потенційно носієм інфекції. Відповідно до цього ми розробили нові заходи. Відтак усі пацієнти, які потрапляють у клініку хірургії серця та судин, повинні пройти експрес-тестування, яке, до слова, проводять одразу ж в медзакладі. А ті, хто готується до операцій, повинні мати негативний результат ПЛР-дослідження. Зараз, в теперішніх умовах пандемії, в нас усі пацієнти перебувають роздільно, кожен в окремій палаті. Харчування для кожного хворого є індивідуальним. І для пацієнта створюються усі необхідні умови догляду зі сторони медичного персоналу. Тобто рідним не потрібно доглядати чи перебувати біля хворого. Це забезпечує персонал лікарні, який має усі необхідні засоби індивідуального захисту. Це є два костюми, це є щитки, маски, респіратори F2, усе згідно європейських медичних протоколів. Ми всі проходили перевірку на специфічні методи діагностики до ковіду, тому навіть не можемо про це говорити, щоб то, що медичний персонал мав якусь підозру на ковід. Однією з переваг безпеки пацієнтів у клініці хірургії серця та судин симбіотика вважають застосування мініінвазивних технологій в кардіохірургії. Такі операції значно скорочують перебування пацієнта у клініці, отже звужують до мінімуму ймовірність негативних контактів. Більшість операцій в нашій клініці ми робимо мініінвазивно. Це є значно безпечніше для пацієнта в порівняно з класичними операціями, через те, що пацієнт має меншу травму, менший об'єм втручання, скоршу реабілітацію, і після кількох днів перебування в клініці він повертається не просто додому, а на роботу. Саме тому, звертаючись за допомогою у клініку хірургії серця та судин, пацієнти можуть не хвилюватись за свою безпеку. Порятунок коня. У селі Боратин Бродівського району в двометрову стічну яму впала конячка. Самостійно жеребець вибратися звідти не міг, тож на допомогу покликали надзвичайників. Вони разом з місцевими мешканцями обв'язали тварину пожежними рукавами і рятувальними мотузками, після чого за допомогою автомобіля з маніпулятором витягнули коня з полону. Жеребець внаслідок інциденту не постраждав, його передали власнику. На цьому ми завершимо наш випуск. Дякую вам за довіру і те, що лишаєтесь з нами. Гарного настрою, хорошого вечора.